Секретар Бориспільської міської ради Ярослав Годунок, якого Володимир Зеленський назвав розбійником, напав на громадського активіста. Це трапилося прямо у приміщенні міської ради. Про бійку повідомила прес-служба поліції Київщини. Деталі інциденту у сюжеті. Це відео з камер спостереження Бориспільської міськради від 29 серпня. У лівому верхньому куті видно штовханину між чоловіками. Пізніше за викликом до міськради прибула поліція. Вона і встановила, бійка відбувалась між секретарем міськради Ярославом Годунком і громадським активістом Ігорем Петровськісом. Останній потрапив до лікарні, звідки і записав відеозвернення до президента України, очільників МВС та СБУ. На ньому закликав взяти розслідування конфлікту під особистий контроль. Відео виклав на своїй сторінці у Фейсбуці. На мене накинувся чиновник, депутат, секретар міськради, той, якого президент назвав розбійником. Хочу подтвердить, он и есть разбойник. Накинулся на меня сзади, ударил меня по голове. Потом завязалась небольшая драка, начал меня бить головой об пол. Секретар міськради Ярослав Годунок також прокоментував цю ситуацію на своїй сторінці у Фейсбуці. Він звинуватив Петровськіса у сепаратизмі та провокації бійки. Той нібито давно ображав Годунка у соцмережах, а цього разу обзивав особисто. Я не бив його, я його заламав за шию і тримав його. І він далі мене ток, розумієте чи ні? Він провоцирував все-таки, щоб я його вдарив. Підбігаю, так ляща дав, він відбіг. Знов там обізвав мене там поганими словами такими, що а коли він зачіпив мою навіть матір, ну то вибачте, будь ласка, вже терпець буває всьому. Нині слідчі подали клопотання до суду з метою отримання тимчасового доступу до медичної документації та подальшого призначення судово-медичної експертизи для визначення тяжкості нанесених тілесних ушкоджень. За даним фактом розслідується кримінальне провадження щодо нанесення умисних легких тілесних ушкоджень. Готується проект підозри для подальшого направлення до прокуратури області і оголошення підозри нападнику. Діана Набокова, Ольга Кайда, інформаційна агенція «Погляд».